фонді комерційних підприємств, суб'єктів господарювання, де суб'єкт господарювання відчуває себе феодалом по відношенню до жителів цього гуртожитку. Жителі гуртожитку живуть як на пороховій бочці, бо вони не мають права власності на ті 20 квадратів свого житла. Тут міська влада повинна ініціювати переговорний процес для того, щоб забрати у комунальну власність, а такі гуртожитки десь до півсотні в Полтаві, щоб забрати в комунальну власність і потім дати людям можливість приватизувати ті свої кімнатки. От, ну, проблем дуже багато. Якщо працювати, все можна зробити. Так. Нещодавно була обряджена Золотоноша, там просто вже фонд збирав місто з усієї України. І там був присутній на урочистостях народний депутат від округу Золотоноша. Я, чесно, не пригадую його прізвище. І там порушувалася проблема, те, що в Черкаській області погані дороги, а у Львові ремонт.